всі найцікавіші ранкові новини. Я Катерина Сирокова. Вітаю. Двоє українських військових поранені на фронті минулої доби. Один боєць у тяжкому стані. Напередодні було 7 порушень режиму тиші. Ворог застосував і заборонене озброєння. У районі Лебединського двічі вів вогонь із 82-х та 120-х мінометів. Із мінометів 82-го калібру вдарили біля Кам'янки. Українські захисники були змушені відповідати вогнем. Роботу місії ОБСЄ знову блокують незаконні збройні формування на сході країни. У вчорашньому звіті наводять кілька випадків. На блокпості неподалік Донецька патрулів не пропустили до Ясинуватої. Озброєні люди послалися на наказ так званих командирів. Схожий випадок трапився у Вознесенівці на Луганщині. Спостерігачі також зафіксували, як глушили їхні безпілотники біля Горлівки, Первомайська та Брянки. США можуть збільшити військову допомогу Україні для протидії російській агресії. Про це повідомляє CNN із посиланням на власні джерела у Держдепі. За їхніми словами, зокрема, йдеться про передачу Україні протитанкових ракетних комплексів «Джевелін», мінометів та систем ППО «Стінгер», а також військової техніки, яка раніше призначалася Афганістану. Крім того, у Вашингтоні розглядають можливість відрядження до України своїх військових радників. Міжнародний валютний фонд погодив виділення Україні другого траншу у 700 мільйонів доларів. Про це повідомляє прес-служба МВФ. Очікують, що гроші на українських рахунках будуть вже сьогодні. За словами президента України, ці кошти спрямують на підтримку фінансової системи і боротьбу з наслідками COVID-19. Масштабне ДТП на заході Болгарії. Загинули 46 людей, із них 12 діти. Ще семеро з опіками у лікарні. В аварію потрапив автобус, що прямував із Софії до Північної Македонії. У салоні спалахнула пожежа. Більшість загиблих – туристи. Причини ДТП нині з'ясовують. Майже 13 тисяч нових випадків коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. Попри суттєве зменшення захворюваності, смертність досі висока. Померло 720 пацієнтів. Натомість одужало понад 23 тисячі людей. Найбільше інфікувань у Києві, на Дніпропетровщині та Полтавщині. В Ізраїлі почали вакцинувати проти ковіду дітей від 5 років. Для вакцинації в країні використовують препарат компанії Pfizer-BioNTech. Аби зробити процедуру приємнішою, подекуди залучили клоунів. Загалом, двома дозами в Ізраїлі вже вакциновано близько 6 мільйонів людей, це понад 60% населення. З них більш як 4 мільйони отримали третю дозу. Франція відрядила 250 працівників силових структур до своєї заморської території Гваделупи на Карибах. Там вже тиждень тривають антикарантинні протести. Люди невдоволені запровадженням ковідних сертифікатів для громадських місць, а також обов'язкової вакцинації для медиків. У бік поліцейських лунали постріли. Мітингарі також взялися блокувати автошляхи. У Парижі насильство з боку протестувальників назвали неприйнятним. Уряд США розширив санкційний перелік фігурантів, причетних до будівництва російського газогону «Північний потік-2». До чорного списку потрапили судно «Марлін» та підприємство «Трансадрія», пов'язані з Росією. Оновлений перелік Держдеп США передав американському Конгресу. Нагадаю, адміністрація Байдена і далі зберігає виняток із санкцій для компанії-оператора газопроводу, аби не псувати відносини з Німеччиною. Водночас Конгрес США готує законопроєкт, який зобов'яже Білий Дім запровадити обов'язкові обмеження проти всіх без винятку суб'єктів, пов'язаних із газогоном. Туреччина збудує газопровід до родовища у Чорному морі. Інженерні роботи на місці майбутньої Бурової в Сакар'ї завершили, тож навесні наступного року почнуть будувати трубопровід, а до кінця року його планують запустити. Водночас дослідження та пошук нових родовищ блакитного палива в акваторії тривають. Нагадаю, торік Туреччина виявила в Чорному морі найбільші в історії країни поклади газу – 320 мільярдів кубометрів. А цьогоріч зафіксували ще одне велике родовище із запасами понад 135 мільярдів кубометрів. Португалія відмовилася від вугільних електростанцій. Напередодні зупинилася остання твердопаливна ТЕЦ Україні. Дочасно, адже закрити її планували лише наступного року. Нині уряд міркує, чим замінити викопне паливо. Серед варіантів – перехід на біомасу або сонячну енергію. Вугільна енергетика – це найбільше джерело викидів парникових газів у світі. Від її використання вже відмовилися Бельгія, Австрія та Швеція.
Щонайменше восьмеро людей загинули в Ріо-де-Жанейро внаслідок стрілянини з поліцією. Тіла загиблих знайшли жителі на околицях міста. За словами очевидців, їх кинули у мангрове болото. На багатьох виявили сліди тортур. За даними місцевих ЗМІ, поліція влаштувала екстрений рейд після того, як на вихідних під час патрулювання району загинув один із поліцейських. Припускають, що кількість загиблих внаслідок цієї операції може сягнути 1,5 десятка. Два місяці під вартою без права на заставу. Такий запобіжний захід суд у Львові обрав водієві, який збив і протягнув через пів міста черницю. При цьому ані керманич, ані пасажири нічого не помітили. Поліцію викликали очевидці. Христина Гашенко стежила за судовим засіданням і готова розповісти деталі. Галицький райсуд у Львова на лаві підсудних 47-річний Віктор Баршинов. Саме він був за кермом маршрутки, яка в суботу серед місті збила на зебрі двох черниць. Це відео тієї жахливої аварії. Від удару одну з жінок відкинуло на кілька метрів у бік, інша одягом зачепилася за дно автобуса. І так водій протягнув її містом 7 кілометрів. На суді керманич переконує, жінок просто не помітив. Було темно і я на пішоході людей не бачив. Але ж ви призупинилися після удару? Бо я зліва побачив якась жінка, або вона підскользнула, сама впала, або від мене, я не пам'ятаю спочатку. І мені показалося, що вона сама впала. Те, що під дном маршрутки є ще друга жінка, водій каже, не здогадувався, лише на кінцевій зупинці. На це вказали йому поліцейські. Щось було там, але я подумав, що спочатку якийсь або мішок, або щось таке. І все, я поки від'їхав, поки постояв, вже поїхала поліція. Жодного удару не відчули й пасажири, які були в салоні. На суді адвокат просить суд залишити підзахисного під домашнім арештом. Мовляв, у водія немає закордонного паспорта, переховуватись від слідства не буде. Удома на нього чекає неповнолітній син, дружина та хвора матір. Вручує також документи, які підтверджують, що його мама має тяжку хворобу, потребує стороннього догляду. На даний час догляд здійснюється то ним, то його дружиною. Мама постійно перебуває вдома. Натомість прокуратура наполягає на двомісячному арешті. Дана особа усвідомила вчинене, ваша честь, і після цього вирішила продовжити рух. Варіанту застави для водія як альтернативу запобіжному заходу прокуратура не вказувала. Враховуючи його поведінку після дорожньо-транспортної пригоди, що він залишив місце пригоди і поїхав, так не надав ніякої допомоги. Сукупні обставини говорить про те, що саме має бути найсуворіший запобіжний захід. Вислухавши аргументи сторін, суддя вирішує відправити підозрюваного в СІЗО. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк 60 днів без визначення розміру застави, оскільки він підозрюється в вчиненні злочину, який спричинив загибель людини. Коментувати рішення суду підозрюваний відмовився. Його адвокат подаватиме апеляцію. Ми будемо намагатися відстояти свою позицію, довести, що можна застосувати до цієї людини більш м'який запобіжний захід. Адвокат планує домовитися з рідними загиблої про матеріальну компенсацію. Сподівається, надалі це пом'якшить вирок його підзахисному. Водієві загрожує до 8 років позбавлення волі. Христина Шенко, Юрій Голубенко, телеканал «Інтер», Львів. На острові Ла-Пальма новий витік лави досяг океану. Виверження з вулкана Кумбрев'єха триває вже понад місяць. Через токсичність витоку влада острова наказала жителям 3 муніципалітетів не залишати своїх осель. Надзвичайники вимірюють забруднення повітря у постраждалих районах. Місцева влада була змушена вкотре закрити місцеве литовище на кілька діб. Секс-харасмент на найвищому рівні. Що сталося зі знаменитою китайською тенісисткою, яка звинуватила китайського високопосадовця у сексуальних домаганнях? Колишня перша ракетка світу Пен Шуай після кількох тижнів мовчання вийшла на зв'язок. Про що вона розповіла? Дивіться далі. Вона була першою ракеткою світу і залишається найвідомішою тенісисткою Китаю. 35-річна Пен Шуай зникла на початку місяця. Це сталося після її повідомлення в соцмережі про тривалу сексуальну експлуатацію. Шуай розповіла, що її примусили до стосунків із колишнім віце-прем'єром Китаю Джаном Гаолі. Зізнання тенісистки видалили протягом півгодини, а сама вона перестала виходити на зв'язок із друзями та колегами. Ми мусимо об'єднатися і показати, що не ігноруватимемо цей випадок. Це не просто внутрішня подія в Китаї, це зачіпає весь тенісний світ. Долею Шуай перейнялися не лише зірки тенісу, як то Наомі Осака і Серена Вільямс, а й уряди Великої Британії, США та Франції. Пекін закликають надати докази безпеки жінки і провести справедливе розслідування обвинувачень. Дуже важливо забезпечити притягнення до відповідальності винних та справедливість для жертв. Ми вимагаємо доказів її безпеки та місце перебування. На докази довго чекати не довелося. Дружня до китайської влади редакція опублікувала вже
кілька відео за участі Шуай. Ось вона роздає автографи молодому поколінню тенісистів, а це вечеря з друзями і тренером у відомому пекінському ресторані. Крім того, від імені тенісистки поширили листа, де вона відмовляється від звинувачень і каже, що з нею все гаразд. Шуай також вийшла на відеозв'язок із президентом Міжнародного олімпійського комітету. У минулому ми вже бачили схожі випадки, коли люди не мали вибору, окрім говорити те, що їм наказали. І розмова МОК із Шуай аж ніяк не доводить, що в жінки є повна свобода висловлювань і пересування, та що вона перебуває в безпеці. Ані відеорозмова, ані попередні ролики не переконали колег і друзів Шуай у її безпеці. Мовляв, жінці не дають можливості вільно сказати, що відбувається. Уряди погрожують Китаю дипломатичними наслідками, а міжнародні тенісні асоціації обіцяють скасувати заплановані турніри в країні. Зникнення людей, відеозаписи із каяттям у Китаї не дивина. Але раніше таке траплялося з правозахисниками, активістами, юристами чи бізнесменами. І вперше зі спортсменкою. Також уперше в історії звинувачення в домаганнях стосується чиновника такого високого рівня. Тим паче за кілька місяців до того, як країна прийматиме Олімпійські ігри. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, британське бюро телеканалу «Інтер». 16 років при владі. 22 листопада 2005 року Ангела Меркель вперше стала канцлером Німеччини, а потім ще тричі її переобирали на цю посаду. Наразі Меркель закриває справи і готується до виходу на політичну пенсію. Що канцлерка планує робити у майбутньому, розкаже Тетяна Логунова. Ще канцлер, але вже з приставкою тимчасово виконуючий обов'язки. Майже місяць тому Ангела Меркель отримала від президента країни свідоцтво про складання повноважень. І на його прохання погодилася ще трохи попрацювати, допоки нова урядова коаліція не обере її наступника. Я думаю, вам треба на кілька секунд повернутися заради фотографів. Що довше ти був канцлером, то довше треба стояти. Важливих рішень уряд Ангели Меркель уже не ухвалює. Період транзиту влади канцлерка використовує, щоб попрощатися зі світовими лідерами. Приймає їх у Берліні, сама їздить у гості і бере участь у різних самітах, які для неї є останніми. А один саміт Меркель навіть намагалася організувати особисто. Кілька днів тому канцлерка зізналася журналістам. Вона просила Путіна про зустріч нормандської четвірки на найвищому рівні. Але той прохання із Берліна проігнорував. Я просила російського президента, щоб допоки я залишаюся канцлером, така зустріч відбулась. Я навіть бажала зустрічі на рівні лідерів, але, на жаль, цього не сталося. До кінця каденції Меркель четвірка точно не збереться. Максимум за кілька тижнів вона піде з посади і великої політики. Фінальний відлік для Ангели Меркель. Цього тижня партії, які формують новий німецький уряд, планують представити і підписати коаліційну угоду. А на початку грудня винести на розгляд парламенту кандидатуру нового очільника уряду. Точна дата поки що невідома, але найімовірніше 6-7 грудня новим канцлером Німеччини стане Олаф Шольц. Ангелу Меркель уже не раз питали, чим вона займатиметься на заслуженому відпочинку. Канцлерка відповідала, що подумає про це пізніше, але точно не претендуватиме на жодну посаду ані в Німеччині, ані в міжнародних організаціях. Я хочу добре подумати, чого мені хочеться. Писати, виступати, ходити в гори. Хочу я сидіти вдома чи подорожувати світом. Я вирішила для себе, спершу не робитиму нічого. Почекаю і подивлюся, яким буде новий період. Від держави Ангела Меркель отримуватиме пенсію – 15 тисяч євро. Їй залишать охорону, службовий автомобіль з водієм, бюро у приміщенні Бундестагу і штат із кількох референтів. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». «Бітлз, повертайтеся». Пітер Джексон готує прем'єру документального фільму про ліверпульську четвірку. Новозеландський режисер – затятий фанат гурту, тож вклав у цю кінокартину всю любов і ностальгію. Звідки взяв матеріал та що сказали про стрічку Пол Маккартні та Рінго Стар, розповість Ольга Жадецька. Такою легендарну ліверпульську четвірку ще не бачили. Оскароносний режисер, автор однієї з найкасовіших в історії саг «Володар перснів» і затятий фанат бітлів випускає документальну стрічку про гурт, який без перебільшення здійснив музичну революцію. Джо-Джо
Документальна робота називається «Beatles Get Back», тобто «Повертайтеся». В основі кадри зняті впродовж 22 днів січня 1969 року, коли після трирічної перерви Пол Маккартні, Джон Леннон, Джордж Харрісон і Рінго Стар знову зустрілися, щоб записати новий альбом і дати концерт на даху лондонського бізнес-центру. Загалом тоді назбиралося 57 годин зафільмованого матеріалу. З них Джексон зробив 3 двогодинні серії. Ми говоримо про 14 пісень, написаних разом. Я не хотів нічого оминути увагою. Хвилювався, що те, чого я не знав, повернеться до сховища ще на 50 років. Подумав, ні, я не хочу бути єдиним фанатом Бітлз у світі, який це побачив. У цьому кіно Джексон прагнув показати всіх учасників квартету як звичайних людей, які жартують, сердяться, бешкетують і мимохідь знаходять нові ідеї. Складно повірити, що після цього концерту гурт розпадеться назавжди. Однак основна думка цієї кіноісторії така. Це сталося не через внутрішні чвари чи зіркову хворобу. Автор упевнений, просто настав час, коли дороги професіоналів розійшлися, але їхні взаємини сповнені поваги та дружнього тепла. Ви спостерігаєте, як ці четверо друзів працюють за планом, але це їх постійно збиває. Та замість кричати один на одного, звинувачувати, божеволіти, вони залишаються професіоналами з почуттям гумору і врешті закінчують тріумфом. Перш ніж випустити фільм на екрани, його показали двом нині живим учасникам гурту – Маккартні та Стару, а також синові Леннона та вдові Харрісона. І за їхніми словами, вони самі поглянули на той час іншими очима. І не змусили режисера вирізати чи замінити жодного кадру. Показ кінокартини стартує вже цього четверга. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me. Треба повторити. Так, так. Коли б у нас ще був шанс це повторити? Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. Рукопис, на якому Альберт Ейнштейн зобразив зародження теорії відносності, продадуть із молотка. Цей документ легендарний фізик створив у співавторстві з колегою і другом, швейцарцем Мішелем Бессо, 1913 року. На сторінках схеми, формули та короткі пояснення. Це одна з двох нотаток про теорію відносності, що збереглися донині. Ще один рукопис ученого зберігається в архіві Єрусалимського університету. За раритет сподіваються вторгувати 3 мільйони євро. І це остання новина у випуску. Як розвиватиметься події, дізнайтеся вже у півдні, а я чекатиму на вас завтра зранку. Приємного вам дня та гарного настрою.